Об 11 годині на набережні Тернопільського ставу зібралися учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Єремчука. 59 випускників. Восьмеро із них отримали марки із власним зображенням. Традиція вручати поштові марки у нас вже продовжується 3 роки, це третій рік ми вручаємо. Нагороджуємо випускників нашої школи, які прославили школу нашу, прославили наше місто. Вони отримують поштову марку, яка є дійсною на всій території України. Марки мають ось такий вигляд. Марка з зображенням нашої школи, емблеми нашої школи і учня, який прославив нашу школу. Одна із тих, хто отримала марки – Аліна Чепіга. Моя фотографія зображена і підписана «Україна» і школа-ліцей. Родичі мають за кордоном, буду відправляти їм залюбки. Я брала участь і в конкурсах, і створювала всякі організації. Випускникам подарували каченят як символ дитинства, щоб вони пам'ятали, якими маленькими прийшли до першого класу. Ми беремо каченята і веземо до бабусі на пам'ять про наш 11 клас. Каченятко є символом нашого 11-річного шляху в цій школі, то, що ми його пройшли і вже переступаємо доросле життя. Це 150 учнів 7-х, 8-х, 9-х, 10-х класів школи-ліцею виконують танець для випускників. Цей танець вони вивчали півроку. Навчала учнів танцювати хореограф Любов Волинець. Це типу хіп-хоп, але він більш такий простіший, тому що велика кількість дітей, їх важко навчити такі складніші рухи. Було важко, тому що ми брали групами спочатку, тому що велика кількість дітей. Групами, а потім з'єднували докупи. Ми кожної середи після уроків танцювали, вчилися танець танцювати. Ми від цього серця готувалися дуже довго і дуже раді, що ми це зробили. Насправді реально круто, тому що це наша підготовка і наші старання для всіх. Із закінченням навчання у школі випускників вітали їх батьки. Випускаю вже останню свою із 3 дітей і хочу йому побажати найкращого, щоб він досягнув в цьому житті, щоб він поступив, щоб він отримав вищу освіту. Мою донечку звати Настуся. Хочеться привітати як і директора школи, так і усіх вчителів, які доклали немало зусиль, щоб не тільки дитину щось навчити, якомусь знанню світському, але деколи бути і тим татом, тою мамою. Випускники відправляються на прогулянку Тернопільським ставом на теплоході. Батьки чекають їх біля причалу. Ми вже є майже повністю сформовані дорослі люди, які відправляються у подорож з життям, та як сьогодні ми на цьому катері відправляємося по нашому озеру. Це свято, яке сповнене не лише емоцій, але й сліз і переживань. Насправді це дуже тяжко покидати рідну школу, рідних вчителів, рідних друзів. Наш клас був дуже класний, крутий. Я сподіваюся, ми кожного року будемо зустрічатись на зустрічі випускників. Прогулянка на теплоході тривала 25 хвилин. Катаю я випускників? Так, це супер. Це я згадую, як 19 років назад таким самим був випускником, як це було круто. Ірина Терлюк, Юрій Багрі, Анатолій Ісаченко. Новини.